Після обстрілів ворога українці щодня вчаться жити за новими правилами. Зберігають графіки відключень світла і аналізують справедливість таких відключень. Багато теорій стосовно того, що тривале вимкнення електроенергії – це результат продажу її в Європу чи упереджене ставлення працівників ДТЕКу до певних будинків. Так, вже всі втомились. І хоча ситуація з відключеннями покращилась, треба розуміти, що з настанням холодів графіки стануть знову актуальними. Давайте розберемось, чому відключають і що буде, якщо відмінити планові відключення. Ми поговорили з науковцями, щоб розібратись, чим загрожує енергосистемі подача світла без аварійних і планових відключень. Аварійні відключення відбуваються, коли, по-перше, якщо зараз відбуваються обстріли і виводяться з ладу конкретні об'єкти електричної енергосистеми нашої країни, або коли відбувається достатньо сильне розбалансування системи, коли, наприклад, це таке сезонне температурне зниження, підвищення споживання електроенергії за рахунок того, що, наприклад, там додатково включаються опалювальні прилади або прилади, які підігрівають воду, їм також потрібно більше електроенергії витрачати для того, щоб воду нагріти до певної там потрібної температури, і відповідно генерація залишається на сталому рівні, а енергоспоживання починає дуже сильно зростати, і це знову ж таки призводить до розбалансування і виходу з ладу енергосистеми. І для того, щоб цього уникнути, ось і вводяться, по суті, аварійне відключення – це, скажімо так, більш тривале відключення електроенергії. Тобто для того, щоб якраз ось ці коливання, щоб їх результати, скажімо так, ось цього коливання, вони були не дуже суттєвими для енергосистеми. Зрозуміло, що після обстрілів і при руйнуваннях аварійних відключень не уникнути. Але після ремонтів світло вимикають знову і регулярно. Існують і такі теорії, що електроенергію продають Європу і тому не дають світло на житлові будинки. Але підтвердження таким теоріям немає. Планові відключення необхідні для збереження генеруючого і розподільчого обладнання, що працює на межі перевантаження. Планові відключення електроенергії відбуваються з двох причин. Перша і головна причина – це те, що відбувається зараз в розбалансуванні енергосистеми. Під розбалансуванням енергосистеми розуміють, що йде невідповідність між рівнем вироблення електроенергії та рівнем споживання електроенергії. Коли така ситуація виникає, намагаються систему збалансувати, тобто привести у відповідність, за рахунок того, що зараз немає так званих маневрових потужностей, це ті, які ось якраз раніше «Укренерго» і ДТЕК застосовували для балансування. Зараз їх практично немає. Відповідно, ось це розбалансування, воно призводить до практично, якщо воно буде тривалим, достатньо глибоким, то до навіть механічного руйнування потужного обладнання як на підстанціях розподільних, так і на генеруючих електростанціях. Як відомо, електроенергія проходить багато етапів, перш ніж потрапити до споживачів. Електростанція виробляє електроенергію і передає її в трансформаторні підстанції. Вони готують струм для транспортування. З цих підстанцій струм іде магістральними лініями і в трансформаторних будках струм готується для споживачів 220 вольт. Ось такий ланцюг, де важлива кожна ланка. Тож ушкоджені трансформаторні підстанції російськими ракетами роблять неможливою подачу електроенергії споживачу, хоча сама електростанція не ушкоджена. Внаслідок руйнування окремих елементів підстанцій, це трансформаторів, комірок, розподільчих пристроїв, відбувається те обладнання, яке залишається в роботі, воно бере подвійне, потрійне на себе навантаження, на яке воно не розраховане. Тому потрібно знизувати це навантаження за рахунок того, що відключаються окремі споживачі, окремі частини електричної мережі. Якщо взагалі не вимикати електроенергію, то буде масштабний блекаут, який буде супроводжуватися руйнуванням обладнання на підстанції, а так як обладнання дуже потужне, коштовне і можна сказати, що воно практично штучне, то відновлення енергосистеми займе достатньо велику кількість часу.
Через віялові відключення світла часто спостерігаються проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом. Мобільний зв'язок зникає, тому що при тривалій втраті електропостачання всі вишки вони отримують живлення, звісно, що також від електричної мережі. Але здебільшого оснащені акумуляторними батареями. І мобільний зв'язок, він здебільшого зникає, коли садяться і акумуляторні батареї, якщо ви так дивилися, то при тривалому відключенні саме електроенергії через 2-3-4 години у нас мобільний зв'язок зникає, тому що, по-перше, втратилося живлення централізоване, по-друге, сіли акумуляторні батареї. Такі батареї заряджаються приблизно добу, а потім видають живлення лише на кілька годин. Тож, якщо мережі електропостачання вимикають надто часто, то акумулятори на базових станціях просто не встигають перезарядитись. Серйозною проблемою для українців є ситуація нерівномірних відключень. Є теорії, що ДТЕК навмисне залишає деякі будинки без світла. Але цю теорію теж спростовують. Так, є проблеми з графіком розподілу, але деякі будинки, де ніколи не вимикають світло, можуть бути підключені до електроліній критичних об'єктів інфраструктури. Ну, так пощастило мешканцям. В інших будинках ситуація наступна. Може виникати ситуація, коли в одному будинку є електропостачання, а, наприклад, через дорогу немає електропостачання. Це відбувається тому, що ось ці окремі будинки, вони можуть бути підключені просто до різного розподільчого пристрою. І це не означає, що що через певний час не буде ситуація кардинально протилежна, коли з іншого боку вулиці вже не буде світла, а з іншого боку вулиці це світло буде. Ну і про зовнішнє освітлення чи вимкнення окремих об'єктів. Деколи бачимо освітлені ділянки дороги чи сяючий ввечері сквер. Чому не можна залишити без світла парк і подати світло на квартири? Вимкнути окремо парк, окремо квартиру, для цього потрібно модернізувати електричну мережу. Тобто, зазвичай, скажімо так, окремі споживачі, окремий квартал, окремий блок, вони є частиною розподільчого одного пристрою. І відповідно, коли ось цей розподільчий пристрій, якщо він відключається, то відключаються всі споживачі, які до цього розподільчого пристрою підключені. Тобто окремо відключити парк, окремо відключити окремий будинок один – це дуже складна задача, яка потребує повної модернізації електричної мережі, встановлення нового обладнання, на яке зараз природньо немає коштів. Тож, на жаль, скарги в ДТЕК на гарячі лінії не допоможуть. Нам всім варто запастись терпінням і пристосовуватись до нових умов, адже в деяких регіонах ситуація зі світлом набагато гірша. Але віримо в перемогу і віримо, що все налагодиться. До зустрічі!